Да, я в стриме, извини, Любовь, ты видишь, что тут предъезд, или не видишь? Там место, да, генпрокурор. Вы ребята, это законы військового часу. Тому я вас дуже прошу, хлопці, в погонах. А на самому ділі має бути верховенство права. Чим керуватися? Самою великою цінністю держави. Це вас, думаю, робити.